Далі будемо говорити про ситуацію в акваторіях українських морів. Росіяни вивели в Чорне море один корабель. Він є носієм крилатих ракет, загальний залп 4 калібри. Про це повідомили у військово-морських силах. В Азовському морі ворожі кораблі відсутні, а в Середземному на бойовому чергуванні перебуває одне судно. Проте воно не є ракетоносієм. Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України, долучається до прямого ефіру загальнонаціонального марафону. Пане Дмитре, ми вас вітаємо. Добрий день. Вітаю, студія. Вітаю глядачів. Добрий день. Отже, 13:53 на годиннику. Чи змінилась обстановка у Чорному морі? І що нині відбувається в Азовському та Середземному морях? Чи є там присутність військових кораблів Російської Федерації? Ну, відсутність присутності в Азовському морі вже стала нормою, в принципі. Тобто цю акваторію росіяни покинули через побоювання отримати чергові втрати. Що стосується Чорного моря, там ситуація теж залишається сталою. Там перебуває зазвичай один підводний човен. Надводних кораблів ми там не бачимо. Зазвичай це носій, але в першу чергу через те, що там просто майже всі підводні човни – це носії, окрім одного. Сказати, що якось докорінно змінюється ситуація, чи є якісь нові, скажімо так, виклики станом на зараз, я не можу. Дмитро, а що відомо про долю корабля «Ростов» на Дону, який у 23-му році був пошкоджений, а в 24-му році, наскільки я розумію, згідно з офіційних повідомлень, повністю затоплений? Як росіяни відреагували на цю подію загалом? Відповідно, в пабліках реакція була. Офіційно вони ніяк не реагували. Об'єкт цей вони накривали маскувальними засобами. В принципі, інформацію щодо його знищення, відповідно, верифікували в різний спосіб. Сьогодні з'явилася інформація, що вони там макет черговий побудували в Криму цього підводного човна. Так чи інакше, звісно, реакція негативна, але з іншого боку, можна сказати, що в якійсь мірі вони самі спровокували повторне його ураження, тому що за нашими даними, в принципі, після першого ураження він вже був достатньо сильно пошкоджений, щоб взагалі не розраховувати на його появу на цьому театрі бойових дій до кінця цього конфлікту, цієї війни. Але, тим не менш, вони почали його релокувати, накривати, повідомляти про нібито відновлення майбутнє. Ну, тому, відповідно, реакція не забарилася. Пане Дмитре, зерновий коридор, його робота, знаємо, і нам сьогодні підтвердив виконувач обов'язків міністра аграрної політики та продовольства України. Вона вже з початку року вийшла на свої потужності до повномасштабного вторгнення Російської Федерації. Загалом, якщо говорити про мінну небезпеку, то наскільки великим викликом для зернового коридору, для трафіку суден являються міни у Чорному морі? Для нас це є щоденним викликом, і ми щодня цю роботу робимо. Це і моніторинг акваторії, це і знешкодження подібних небезпек в разі їхнього знаходження. В будь-якому разі вже з минулого року ніяких кейсів неприємних з цього приводу не відбувалося. Окрім того, не слід забувати, що сама інтенсивність мінування, вона впала до нуля фактично, було знищено літак Су-24 в тому році, який здійснював спроби цього мінування дистанційного, скидаючи донні міни, в такий спосіб вони встановлювалися. Виходити в море так само, встановлювати міни вони зараз не наважуються, тому можна сказати, що ситуація залишалась сталою, і єдина така причина їхнього переміщення зараз, здебільшого, це погодні умови. Тобто після шторму так, деякі ці об'єкти можуть переміщуватися, можуть міни ці вспливати, якщо вони відриваються від якоря відповідного. І тоді вони становлять більше загрози. А так, в принципі, щодня ми обстежуємо ці шляхи, по яким судна ходять в морі. І у разі виявлення цих небезпек з ними боремося. Застосовуємо як... Вибачте, що перериваю вас, просто у нас 30 секунд часу. Хочу уточнити до попереднього питання. Щодо макетів, ви сказали, що вони будують макет Ростова-на-Дону. Наскільки це загалом часта практика? Як сьогодні багато макетів біля Криму стоїть у формі кораблів?
Ця інформація ще верифікується, але сьогодні зранку вона з'явилася, що було побудовано макет підводного човна типу Варшавянки. До цього вони малювали просто на причалі силует цього підводного човна в Новоросійську. Тому, в принципі, це вже наступний крок, такий наступний левел від малюнків вже до макетів переходять. Прогресує. Теж показово так, що раніше кораблі виводили, тепер займаються виробництвом макетів завдяки нашим військово-морським силам. Дякуємо вам, Дмитро Плетенчук, капітан 3-го рангу, речник військово-морських сил Збройних сил України, був з нами на прямому зв'язку.